Я обіцяю банеру Дмитру Євгенійовичу, що він стане першим патрульним поліцейським, проти кого ми подамо цивільний позов. Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Нове відео, і повірте мені, воно подарує вам дуже багато нових і цікавих емоцій. Мій друг, клієнт стикнувся вкотре з поліцейськими, з патрульними поліцейськими вчора вночі. Стикнувся він цього разу з патрульними міста Бориспіль. Традиційно для наших поліцейських зупинка, не зрозуміло з яких підстав, в ході бесіди. Вони виявляють у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Коли він відкрито погоджується пройти тест на драгері, не бачачи в цьому абсолютно ніяких проблем, алкогольне сп'яніння плавно переходить в наркотичне. Традиційно для патрульної поліції. Але і це не бентежить абсолютно ніяким чином мого товариша, тому що він впевнений в тому, що ніколи наркотиків не вживав і абсолютно тверезий. І з задоволенням погоджується з поліцейськими пройти огляд на стан сп'яніння у лікаря-нарколога. Прибувають вони до лікарні, чекають, допоки лікар звільниться, і зрештою лікар починає візуальний огляд. Огляд мого довірителя, мого клієнта. І в ході огляду вона констатує про це. Друзі, у нас є відповідний акт огляду, де синім ручкою по білому написаний висновок щодо стану сп'яніння мого знайомого. Отже, друзі, пункт 20 акту огляду. Висновок та діагноз за результатами огляду. І слухаємо уважно. Клінічно тверезий. Я знаю, тверезий як скло, а клінічно тверезий, я думаю, це в 100 разів тверезіше, ніж тверезий як скло. Давайте подивимось, як саме це було. Я пробила огляд, записала результати огляду. Я не визначаю, потребує. Добре, у нього знаки є? Ні, я не можу сказати поліції, не привозьте на огляд. Ні, не в тому діло, що не привозьте. Я цього не маю. Ні, не запретить. Вони провели обстеження, записали всі дані і все. Зараз ми поліцейські до уваги не беремо. Вони також не врачі, не спеціалісти, вони також не можуть визначати, чи є, чи немає стану сп'яніння. Понятно. Ви, як спеціаліст в цій галузі, провели візуальний огляд і визначили те, що в нього ознак сп'яніння на даний момент не виявилося. Нічого я не спрашую. Ну, лак, висновок, якщо ми проходимо, напіться бачу. Висновок, відносно чого напишемо. Зміна клінічного. Цього теж було достатньо, звісно. Тобто, друзі, лікар навіть питає у поліцейських, вам висновок писати? Він говорить, так він же ж не здавав біологічне середовище. Тобто, він не здавав аналізи. Оскільки лікар в цьому не побачив необхідності, так як в нього не було жодних ознак наркотичного сп'яніння, що не давало підстав відбирати будь-які аналізи і продовжувати огляд. Поліцейський сказав, не треба, все, аналізи не здавав, навіщо той висновок. Лікар на камеру нам ще раз підтвердила, що ознак сп'яніння вона не виявила. І здавалось би, ну, що може бути ще не так? От на який такий зашквар можуть бути здатні поліцейські, патрульні. І от, друзі, блискавично вразив нас поліцейський, та не просто поліцейський, а заступник командира роти номер 1 батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль банер Дмитро Євгенійович, який впевненою ходою, вийшовши з кабінета лікаря, за яким ішов мій товариш, і його супроводжував Едуард Дербеда, мій друг, колега і брат по духу. Хлопці запитали, так ми вільні? В надії на те, що поліцейський вибачиться, скаже хлопці. Ну, вибачте, був неправий, зіпсував вам ніч, забрав 2 години вашого часу, трошки попсував нерви. Ну, я просто робив свою роботу, і ну, здалося, і краще от перевірити, знаєте, ніж якби ви були там дійсно в стані сп'яніння, а я цього не помітив. Ба ні. Поліцейський йшов певною ходою, зупинився. Хлопці запитали, так ми ж можемо, напевно, їхати додому. Що ж, що я можу бути свободним? Ні. Що? Нічого. Може бути свободним? Ви можете почути, я вас не отримав. Чому? Чоловік? Ні, сказав Дмитро Євгенійович.
А знаєте, друзі, чому? Давайте разом послухаємо. Я разів 20 сьогодні прислуховував цю промову Дмитра Євгенійовича, і я просто вражений. Так, шановний Олександр Володимирович, у вас було зупинено з адресою Лозуківський шлях 1. У ході спілкування вбачали ознаки наркотичного сп'яніння. А саме цінниці очей розширені, реагували на світло. Порушення координації рухів. У зв'язку з цим ознаком вас було доставлено до центральної районної лікарні міста Бориспіль. Таким чином, згідно наказу 13.95, в присутності двох свідків, Іосиф Мінович, ваше. Дякую, Володимирович, так. В вашій присутності на даного громадянина, те, що відмовить проходження огляду, буде складено протокол за статтею 130, частиною 1 Кодексу Уважання Поліції правопорушення. Згідно статті 268 КУПАП маєте право надавати пояснення, клопотання, користуватися допомогою адвоката або іншого фахівця права галузі. Стаття 63 Конституції України маєте право не свідчити стосовно себе, своїх близьких, колосів, визначених законом. Я ваше право зачитав, бажаєте, що надати пояснення, клопотання, телефонувати юристу, консультувати. Друзі, вам не почулось. Відмова від проходження огляду. Відмова від огляду. На руках акт огляду. Лікар запитала, висновок виписувати не треба. Нічого я не спрашиваю. Ну, висновок, що не проходить, він напише, бачу. Висновок відносно нічого напише. Відмова від огляду. Причому, що на руках акт огляду, в якому зазначено клінічно тверезий. Відмова. Геніально. Друзі, таке буває. Патрульна поліція України, зокрема міста Бориспіль, унікальна, я думаю, в своєму роді. Такого зашквару я не очікував взагалі ні від кого. І наскільки... Ну, навіть я не знаю, як, друзі, можна це все прокоментувати. Повторюю. Зупинили. Виявили ознаки. Запропонували поїхати. Погодився. Приїхав. Був оглянутий. В зв'язку з тим, що ознак наркотичного сп'яніння не було виявлено під час огляду, біологічні рідини для лабораторного дослідження не відбиралися. Акт огляду є з підписом, з печаткою. Вказано, повторюю, клінічно тверезий протокол за відмову. Друзі, мав нагоду по телефону вчора поспілкуватися з банером Дмитром Євгенійовичем та з його колегами. Вони говорити не захотіли, тому на гучному зв'язку я дав слово, що я докладу максимум зусиль для того, щоб викликати їх до суду. І щоб вони і суду, і нам, і всім глядачам повідомили, чим вони керувалися. Що їх спонукало до цього вчинку, я вважаю. Тому що, маючи на руках результати огляду, скласти протокол за відмову від проходження огляду. Ну, це геніально. Крім того, я обіцяв, що цей випадок стане відомим. Я думаю, що всі друзі-блогери поширять це відео, і ми дійсно зробимо заступника, командира роти номер 1 управління патрульної поліції в місті Бориспіль Київської області банера Дмитра Євгенійовича відомим. І його зашквар, я думаю, побачать і оцінять абсолютно всі. Крім того, обіцяю, що в разі виграшу справи, ну, скасування, да, даного протоколу, банер Дмитро Євгенійович стане першим, проти кого ми подамо позов за відшкодування моральної шкоди. Я обіцяю, що ми це зробимо. Не знаю, який буде результат. Давно вже хотів спробувати, скажу чесно. Ніяк не війдуть то руки, то не знайдемо бажаючих.
водіїв, які стали жертвами поліцейських по 130 статті, які успішно захистили, відстояли свої права в суді. Але в даному випадку, я повторюю, я обіцяю банеру Дмитру Євгенійовичу, що він стане першим патрульним поліцейським, проти кого ми подамо цивільний позов. Тому що я так розумію, що краще, ніж фінансово, вас не навчити. Тому, щодо фінансового покарання для поліцейських, я готую ще один дуже цікавий матеріал, навіть декілька. Скоро ми почнемо вже компенсувати все-таки нашу роботу за рахунок департаменту патрульної поліції. Найбільше, що друзі бентежить. От я знаю, що керівництво патрульної поліції, принаймні області, Київської області, вони уважно спостерігають за моїм каналом, за каналами моїх колег, і бачать, що ми активно в судах щоразу мокаємо їхніх підлеглих отак от обличчям, отак от мокаємо, тут не так, тут не так, тут не так, отут ви накосячили, отут це порушили, отут це не так. І поки що мені невідомі будь-які заходи щодо поліцейських, які вживались, да, з боку їхнього керівництва після програшу в суді. Можливо, от саме це і є основною проблемою. Чому от принципово відрізняється нова поліція від старої міліції? Все просто, тому що за часи старої, ще тої, знаєте, поганої такої міліції, за якою я впевнений, що ми ще всі будемо дуже-дуже довго згадувати і жалкувати, за кожний, можливо, ну, я не правий, але принаймні от старі, так звані старі міліціонери мені розказують, що за кожну постанову, яка скасовувала протокол по статті 130, на поліцейського, на міліціонера, який складав даний протокол, чекало, ох, яке покарання. І реально боялись скасованого протокола по статті 130. В часи ж нової, реформованої патрульної поліції, скасований протокол по статті 130 завдає поліцейським рівним рахунком нічого. Жодної перевірки, жодного покарання. Ну, якщо я помиляюсь, звичайно ж, поправте мене. Звичайно ж, поправте, але я впевнений, я знаю, що такого покарання немає, тому вони себе так вільно почувають. І банер Дмитро Євгенійович яскравий приклад цьому. Тому, друзі, дану справу ми будемо висвітлювати від А до Я, щоб ви могли бачити це, щоб керівництво поліції, щоб керівництво цих поліцейських, людей в погонах, поліцейськими не дуже хочу їх називати, людей в погонах, побачило, як вміють зашкварюватись їхні підлеглі. Водій, ніколи не порушуйте правила дорожнього руху. Поліцейські, не порушуйте закон. І тоді ми зрештою почнемо жити так, як ми хочемо, в європейській країні. І звичайно ж, друзі, підписуйтесь на канал Михайла Кривошеєва. Для вас це дрібничка, а мені повірте, ну дуже, дуже, дуже приємно. Тому чекаю на вас, мої підписники, ставте лайки, дизлайки, поліцейські, це ваше улюблене заняття, ставте дизлайки. І, звичайно ж, коментуйте, висловлюйте свою позицію щодо даних обставин, щодо, можливо, там, моїх якихось поглядів. Я абсолютно нормально відношусь до критики. І, звичайно, мені дуже приємно, коли ви цінуєте в коментарях те, що ми робимо. Друзі, дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення.